фактично йшла боротьба між двома містами. Це досить така цікава легенда – Мукачево і Берегово. Бо фактично Ужгород свій статус отримав тільки десь у 30-20-х роках минулого століття, бо до того часу Ужгород не був таким впливовим містом. Дуже цікаво склалася така ситуація, що коли появилася ідея будівництва в долині річки Боржави оцієї вузькоколійки, то можете уявити, що громада торговці з Мукачева виступила дуже активно проти будівництва цієї залізниці. І можете уявити, десь років 6 йшли судові засідання, щоб не дати можливість будувати цю гілку. Чому? Бо фактично Берегово отримувало в такому випадку дуже потужний вихід на Верхов'їну. Треба було йти півтора дня на ярмарку, на базар у Берегово. То потягом це скоротилося до 3 годин. Чесно кажучи, оце будівництво, я думаю, дало дуже великий поштовх всьому регіоні, всьому Боржавській долині, тому що залізниця проходить по берегах річки Боржави, яка сягає 104 кілометри, і фактично цей весь регіон отримав дуже ефективну транспортну інфраструктуру 1908 році. І на відкриття приїхав сам міністр фінансів Угорщини. Можемо сказати, до 76-78 року це була одна з самих важливих артерій у Закарпатті. Чому? Автобусного транспорту сполучення до того часу не було важливого, такого не тільки розвинуто. Прикладом приведу. Гірський регіон Боржави – це українське населення. Угорщина живе, починаючи із Нижніх Реміт, Зареми там, і Виноградов. І виходила така ситуація, що багато верховинців, для них Берегово стало таким центром дуже важливим. Чому? Бо завдяки залізниці шукали сучасну більш роботу на бурових і так далі, в георозвідці. Йшли працювати, скажімо, і багато закінчило освіту у Берегу. І Берегово ставало таким дуже, було дуже потужним центром. Сьогодні в Україні збереглися тільки 3 такі залізниці. Це є Антонівка Зарічна, це Полісся, Закарпаття, це Боржавська вузькоколійка. І на Одещині Гайворон, Рудниця. І можу вам сказати, що для порівняння, якщо 45-мільйонна країна має 3 осередки такого технічного туризму, спадщини, історичної, то сусідня Угорщина, яка налічує 8 мільйонів, має 25 вузької колії. Я не говорю за широку. І якщо ми цю пропорцію просто проаналізуємо, це показує, де ми знаходимося з точки зору не пісні співати в шароварах і вказувати, які у нас вишиванки красиві, а з точки зору, де знаходиться суспільство, яке віддає шану техніці. А хто не шанує техніку, буде копати мотику. Тут на коліях є бійка угорського діождьор, 1890 рік. Дивіться, 1890 рік, ні, 1908 рік стрілка. Модьор Белга Будапешт. Тобто угорсько-бельгійське підприємство. І ця стрілка всього часу тут працює. Можете уявити, 1908 рік, сьогодні маємо вже 16. Лобіюємо, щоб ці вагони не різали. Всі вагони хочуть на металобрухт відправити. Залізниця оповіла ціни жильці. Це в той час, коли поляки приходять сюди, стають на коліна і плачуть. Дайте нам один вагон, продайте нам, ми вам можемо один відремонтувати, дайте нам один даром, ми вам один відремонтуємо. Укрзалізниця не оперує термінами сьогодні, можу довести економії, ефективності і так далі, тому що це локомотив 72-го року випуску, можете уявити. Вагони також трошки, може, модерні, 79-й, 80-й. І коли хвалимося, що у нас спутники літають у космос і так далі, як по-французьки кажуть, софістики, просто обладнання, але фактично на сьогоднішній день жодної інвестиції в ці речі немає. Жодної, нуль. Міст безпосередньо Боржавський, він собою інженерно якраз являє зразок, як була збудована по технології гарячого клепання деталей, фактично Ейфелева вежа. Самі розумієте, це не є класична туристична така атракція, де люди сядуть, там можуть собі і так далі. Це трошки екстрім. Інколи попадаєш у таку ситуацію, коли туристичні фірми просять, давайте на залізницю, мова приземе людей. І ти потім собі мастиш медом, паленьку, вином, чоло, тому що люди хочуть комфорту, люди хочуть трошки мати умов, але їх тут немає.
Оце така атракція, яка може нашому може дати Закарпаттю, шаланкам дуже багато в економічному плані. Виставка 1886 рік, Париж, презентації технології вузькоколійки, як інфраструктуру її було реалізовано через 20 років після презентації в Парижі. Тобто, скажіть мені, які винаходи сьогодні, які ви бачите в світі, були реалізовані десь у нас тут на місці, крім цього, що ми сьогодні маємо.